Селяни з села Слобідка Охрімовецька Віньковецького району водночас налякані і обурені. Люди переконують, ось уже кілька десятиліть одна сім'я не дає спокійно жити цілому населеному пункту. Люди настільки налякані, що навіть вдень бояться вийти на вулицю. А дітлахи взагалі хату цього сімейства обходять 10-ю дорогою. Лише уявіть, дорослі чоловіки кидають у дітей камінням. А події, котрі мали місце наприкінці минулого місяця, були останньою краплею, котра переповнила чашу людського терпіння. Троє братів жорстоко побили односельчанина. Батько трьох малолітніх дітей з численними травмами потрапив до реанімаційного відділення. Про протистояння між однією родиною та цілим селом дивіться у Центрі журналістських розслідувань. У студії Михайло Жила. Вітаю. Вранці 21 липня Микола Колтуновський мотоблоком проїздив повз з хатою родини Добрянська. За його словами, троє братів напали на нього, накинувши на шию мотузку, повалили на землю і жорстоко побили. Чоловіка з важкими травмами доправили до лікарні. Їхав, хотів як на городі в себе ранесенько, 5 часу. Передибали коло себе, коло дому. Стовкли. Вибіг самі молодші, Льоня. Ударив кулаком в голову з цієї сторони. Я став до нього. Хотів його вдарити. Прибіг другий патиком по крижах. Прибіг третій мотузком за шиєю. Кинув на землю, збамбурили це так. Микола Колтуновський твердить, брати свідомо намагалися затягнути його над своє подвір'я, аби виглядало усе так, ніби він прийшов до них, вчинив бійку, а вони лише захищалися. Скинулися на подвір'я, не затягнули, затягнули за бус, вроді, щоб не було видно людям. І там отлошили. Чоловіка били на очах у дружини. Коли жінка намагалася захистити Миколу, дісталося і їй. Коли вже ближче я підбігла, я бачу, лежить мій чоловік зажморгом на шиї, Володимир, і всі троє копають ногами. Олег був без капців, босяком, і наносили удари. Коли я хотіла підійти до нього, хоч чим-небудь допомогти, бо він вже був сильно лицетко з тієї сторони спухши і все окровавлене. Мене Олег б'є в груди відталкою, яка зараз буде лежати біля нього трупом. Чоловік не має сумніву, його хотіли вбити. Казав, що тут тобі закопає. Три ребрі поломані, легка пробита, голова вся потовчена, голову дуже били ногами. Сюди в лице ні, тут все на місці, зуби, все вухо. Котрось син, не знаю, це чи це. Сюди двох голову били. І ззаду по плечі, ногами і руками. Іден тримає за мотузок і ногою чи коліном тисне, а другі бамбури, так півчаса тут. Потім скоро аж приїхала. Після приїзду карети швидкої допомоги брати не допускали лікарів до пацієнта. Чекала на поліцію, котра прибула лише за 40 хвилин після виклику. Закрився, так і лежав, навіть не рухався вже. А воно там тисне тим мотузком. Ну, напевно, що мінялися. Єден тримає, ти її б'ють. Тоді дає тому, той тримає мотузком, та ще ти її б'ють. Напевно, що так. Я добре не бачу, але, напевно, вже в кінці вже. Два рази вдарив, так і тих ребра поламав. Тоді скоро приїхала, не пускали цих, щоб забрали мене. Хотіли, щоб міліція ще приїхала. Ті міліцію вже побачили, то вже пустили, щоб за скорої забрали. На думку лікарів, життя пацієнта висіло на волосині. Чоловіка привезли до лікарні у критичному стані. Потерпілий був доставлений в нашу лікарню. Каретою швидкою допомогою в стані, скажімо так, у важкому стані, навіть критичному стані. Встановлений був діагноз політравма, значить множинні переломи ребер зліва та справа, множинні забійні рани тулуба, голови, велика странгуляційна борозда шиї, напружений пневмоторакс, травматичний шок 2-3 ступеня. Після жорстокого побиття людське терпіння увірвалося. Понад півсотні селян прийшли під стіни Віньковецького районного суду, де братам обирали запобіжний захід. Люди ледь зі сльозами на очах благали, аби братів залишили під вартою. Селяни просто бояться помсти. Старшого Олександра Добрянського залишили під вартою без права застави. Середнього брата Володимира суд узяв під варту з можливістю внесення застави у сумі 50 тисяч гривень. Молодшому Леоніду було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Володимир Добрянський розповідає свою версію тієї історії. Їхав він мотоблоком на город. Менше вийшов до нього Леонід.
І каже до нього, а я буду розказувати судді, будете чути. Менше вийшов до нього запитати, як будемо вирішувати про даний автомобіль, тому що пару днів назад Колтуновський гнав очередь худобу і палкою наніс удар по автомобілі і побив автомобіль. В той же час брат повертається, чи може він образливе слово сказав, чи що, то витягає ключа 32/36 і б'є брата ззаді по шиї. А я стояв біля фіртки. Коли брат підсів, коли брат присів, знаєте, бо удар був по шиї, я попрямував до нього, ну я ще не дійшов до нього, на півдороги. Там вже з тої сторони рухався старший брат з города. І ще навіть не встиг підійти, Кутновський підбіг до нього і наніс йому удар ключем по голові. Вони присіли, да, він присів і потіряв свідомість. Леонід Добрянський спілкуватися не захотів. Робив вигляд, що не помічає журналістів. Натомість селяни не ймуть віри ні розповідям батька, ні версії сина. Люди переконують, подібні конфлікти з родиною Добрянських виникали не одне десятиліття. Численні сварки і бійки відбувалися чи не з кожним мешканцем села. Добре відома родина і нині вже колишнім міліціонерам. Кажуть, коли троє братів були малими, за головою сімейства вже росли золоті верби. Що посієш, те й пожнеш. Тож нічого дивного, що подібне виховання дало відповідні наслідки. Цю сім'я дуже негативно, вона в ту пору так, займалася крадіжками, мотоцикли, велосипеди, драки з погребів крали, закрутки в людей, та приходилось займатися. Ну така сім'я, дуже складна сім'я. А безкарність лише породжує агресію та спонукає до подальшого порушення закону. Так, кілька років тому під час чергової сварки брати серпом порізали горло одному із селян. Чоловіка привезли до лікарні. На щастя, не було пошкодження ні трахея, ані артерія. Невідомо, з якої причини потерпілий не звернувся до правоохоронців. Тож і той випадок пройшов для братів безкарно. Хоча медики добре пам'ятають подробиці тієї пригоди. Один із братів Добрянських серпом наніс по шиї. Це серп і це шия. Артерію заділи кілька хвилин і людина труп. Не так давно один з братів Добрянських перерубав корові ногу. Власник тварини звернувся до суду. Суд оштрафував порушника, однак селянин своїх коштів не отримав донині. Дві жінки пасли череду, він біля свого городу там засів з острою сапою. Ці корови проходили, і він мої корові перерубав вище коліна сухожилля. Корова впала, там страшно вона мучилася. От. Корову прийшлося здати. І закінчилося тим, що присудили йому, а це 50 неоподаткованих мінімумів сплатити, і мені матеріальна, моральна шкода – це там 9800, яких він не сплатив, бо за цей період, поки проходив суд, він перевів ті свої корови на батька, що, мов, в нього нічого немає, і от до цієї пори нічого він ні такої кари не поніс, ні матеріальної, ніякої кари. От і це окрилило цю людину, і він закинув цей зашмур на цього Колтуновського. І от ви вже знаєте, чим це закінчилось. Леоніді Штойко Володимир Добрянський колом намагався проткнути живіт. То сім'я неадекватна, то не сім'я. То я вже 100 разів казала, що то, я не знаю, дияволи в людській подобі. Стая вовків, іначе їх не назвеш. Володимир прилітає, бере за штира, коли мене в живіт і каже, що я тебе, сука, зараз заколю і спущу кров, як з льохи. Нині Леонід Добрянський перебуває під домашнім арештом. Олег вийшов під заставу 50 тисяч. У слідчому ізоляторі перебуває лише старший з братів Володимир. Насправді ж, Леонід не лише гуляє селом, але й продовжує погрожувати селянам, котрі проходять як свідки по кримінальному провадженню. Уже двічі офіційно було зареєстровано порушення ним домашнього арешту. Дружина Миколи Колтуновського боїться, адже найчастіше погрози йдуть не лише на її адресу, погрожують її дітям. Один старший сидить вже, і все одно йдуть погрози. Сказали, що будуть горіти, буде горіти хата разом з ними. І от самі бачите, троє дітей, стара сліпа мати, я боюся. Я боюся спати, я боюся. І от ще третього зараз пустять, я вже не знаю, що мені завтра чекати. Добрянський, казали, що спалять нам хату. Казав, що заб'є, заріжуть нас. Камінцями по дорозі нас кидають. Леоніда Штойко свідчила у суді про те, що тричі бачила Леоніда за межами подвір'я. Суд до уваги її покази чомусь не взяв. Міру запобіжного заходу залишив без змін.
Я їм розказую. Я за 12 годин його два рази, і дочка раз бачила, де він вже за межою свого подвір'я, метрів 500, там, скільки йому треба, скільки він ходив. Я розказала все буквально до кожної хвилини, до кожного того, що він був вдітий, взутий, що він казав, як він казав, що мені все. Я це все розказую в суді, по кожній мілочі, кожну деталь. Це три вже порушення. Його вже тоді можна було закрити. Суд виніс їм опять то саме, за домашнім арештом. Доведені до відчаю селяни обіцяють піти на радикальні кроки. Поможіть, бо нам угрожає всьому селу загроза, велика загроза. Якщо ніхто ніяких не прийме мір, ми будемо перекривати траси, я не знаю, ми будемо пішки йти в Київ під Верховну Раду, нам все одно куди. Місцеві кажуть, брати прикриваються високопоставленим родичам у погонах. Якщо кожній людині в селі лунають погрози, які вони не рахують других людей за людей, а тільки хизуються тим, що нам нічого не буде, тільки одні збитки з їхньої сторони, і враховують те, що ми поїдемо до генерала, нам нічого не буде. Чекайте, які генерали, які що люди в селі є? У поліції лише руками розводять. Кажуть, про факти порушення домашнього арешту їм відомо. Наразі про заміну запобіжного заходу має клопотати слідчий. У Віньковецькому відділенні поліції є два зареєстровані факти щодо порушення запобіжного заходу громадянами, про яких йде мова. Інформація по цих порушеннях приєднана до кримінального провадження, і наразі слідчий буде клопотати перед судом про те, щоб замінити міру запобіжного заходу на більш сувору. У прокуратурі також небагатослівні. Кажуть, про порушення домашнього арешту не знали. Судом було відмовлено пану Леоніду у обранні взяття під варту, йому обрано домашній арешт. Ми написали апеляцію на ухвалу суду, апеляційний суд нам відмовив задоволення і залишив за ним домашній арешт. Щодо тої інформації, що він порушує умови домашнього арешту, то прокуратура вона не надходила. Сьогодні стало відомо, дав доручення працівникам прокуратури для того, щоб розібралися. І якщо це буде підтверджено, що це грубе порушення умов домашнього арешту, то будемо ставити питання про заміну йому запобіжного заходу на інший. Нагадаю, стосовно братів порушено кримінальне провадження за нанесення тяжких тілесних ушкоджень групою осіб. І хоч стаття 121 за частиною 2 передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 10 років ув'язнення, двоє з трьох добрянських донині гуляють на свободі. Більш того, чоловіки погрожують свідкам. І хоч порушень більш ніж достатньо, правоохоронці ніби нічого і не помічають. Чи роблять вигляд, що нічого не помічають? Маємо надію, що після виходу Центру журналістських розслідувань буде прийнято законне рішення, і ніякі генерали на нього не вплинуть.